Спеціально приїхав на турнір з Ярмолинця, розповідає учасник благодійного тенісного турніру Максим Чайка. Повідомили, друзі сказали, що можна прийти пограти. Це моє хобі, я цим займаюся. Відчуття неймовірні, звісно. Суперники, різні суперники, це різні відчуття. І завжди теніс – це така гра, що постійно рух, а рух – це спорт, спорт – це життя. Настільним тенісом займається як любитель, каже учасник благодійного турніру Віктор Ващук. Я такий дворовий ігрок, тобто не професійний, а є столи і займався в школі, в універі. На заводі працюють зараз інженером конструктором, там теж у нас турніри проходять. Настільним тенісом займається з 10 років, розповідає 14-річний мешканець Маріуполя Богдан Бурдун. Нові знайомства, так, ми багато людей теж з Маріуполя тут зустріли, ну, на змаганнях, на тих, які були. Та, ну, дуже подобається цей вид спорту. Про турнір дізнався від товариша, каже мешканець Краматорська Євген. Мені тут дуже подобається грати, я виграю, зайняв перше місце один раз, грав ще один раз грав, зайняв друге місце. Мені дуже подобається турнір. Крім гри, в мене дуже багато емоцій, я отримую дуже багато емоцій, знайомлюсь з новими людьми. Всі заходи нашого центру є безкоштовним, але благодійні внески вітаються. Якщо людина має бажання, вона може покласти гроші у скриньку. Також це не обов'язково можуть бути гравці, але й глядачі, які прийшли повболівати. Зібрані кошти підуть на потреби місцевої територіальної оборони, каже організаторка культурно-дозвіллявої діяльності спортивно-культурного центру «Плоскерів» Ольга Шевцова. Збираємо кошти на потреби військових, територіальна оборона, яку ми підтримуємо всіляко, тобто передаємо кошти на їх потреби. Сьогодні учасників ми розділили на дві вікові категорії – це юніори до 18 років, так і доросла категорія гравців – це 18 років і старше. Сьогодні на турнірі у нас 12 учасників. 70% учасників турніру – внутрішньо переміщені особи, говорить Ольга Шевцова. Цього дозвілля долучилися також внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в нашому місті. Це хлопці Маріуполь, Краматорськ. Вони вже, як кажуть, наші постійні друзі, стежать за нашими оголошеннями, приїжджають з інших мікрорайонів міста на наші тенісні турніри. За словами Ольги Шевцової, переможці турніру отримали пам'ятні дипломи та кубки. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.